Проєкт «Сила в єдності» презентували в агенції промоції Суми. Це кілька десятків арт-плакатів, створених в стилістиці традиційних українських декоративних розписів. Протягом 2 років над ними працювали професійні художники та аматори різного віку. Проєкт об'єднав митців з України, Франції, Чехії, Польщі, США, Нідерландів, Німеччини, Кіпру. Ініціаторами стала просвітницька платформа UA Heritage і Національний музей декоративного мистецтва України. Він ставить за мету якісну, ефективну промоцію української культурної спадщини. Починали ми з теми український модерн і авангард. От, тема дуже мало відома. Те, що ви тут зараз бачите, це не просто арт-плакат. Арт-плакат, ну, асоціюється у нас, вчора у мене питали, арт-плакат – це щось таке совкове. Ні, це не совкове. Ви бачите, воно геть відрізняється від стилістики цієї радянської доби. Міжнародний проєкт «Сила в єдності», говорить начальниця відділу агенції промоції Суми, про згуртованість, єднання і жагу до перемоги. З пані Світланою ми вже працюємо дуже давно. Перший наш досвід був в 2023 році. Да? Причому ми випадково познайомилися, да, і реалізували наш перший проєкт. І тоді виникла домовленість, що в 2024 році ми заздалегідь плануємо презентацію 4 проєктів від UA Heritage. Це вже третій. На осінь планується ще один секрет, не скажу який, бо він дуже цікавий. Мені дуже сподобалось, що з таким увагою і повагою до дитячих робіт. Тому що діти, ну як, вони не зовсім володіють технікою виконання, а тут просто все якби зглажено і подано, ну так, на висоті. Мені дуже подобається оцей момент. Ну а дорослі, ну це, мабуть, так, те, що наболіло. Виставку арт-плакатів у стінах Сумської міської галереї можна буде переглянути до 2 червня. Анна Книжта, Віталій Поденко, Суспільне новини, Суми.